Рік 1991. Розвал Радянської імперії і народження нової незалежної України. Нарешті була досягнута мета, до якої український народ прагнув протягом багатьох століть. Тисячі й тисячі українських патріотів віддали своє життя за незалежність нашої країни. Одним з них був Петро Степанович Саранчук. Петро Саранчук, наче камінчик, кругом гладенький, чистенький, але камінчик, міцний камінчик. Василь Стус. Петро Саранчук належав до тієї великої когорти українських націоналістів, які все своє життя присвятили боротьбі за незалежну Україну. Арешти, тюрми, катування, провокації, табори – ніщо не змогло зломити велич їхнього духу. Досьє. Саранчук Петро Степанович, він же Карпо, Зенко, Малий. Народився 26 жовтня 1926 року в селі Конюхи нинішнього Козівського району Тернопільської області в родині сільських ремісників. Після 28 років неволі, пройшовши 30 таборів і 14 тюрем, повернувся до Миколаєва. З моменту виникнення там патріотичних організацій – Товариство української мови, Українська гельсінська спілка, Народний рух України, Українська республіканська партія – був їх активним членом. Сприяв становленню Української православної церкви Київського патріархату. Похований 12 вересня 2008-го в рідному селі Конюхи. Ще з маличкою. Петро Степанович Саранчук виховувався в дусі любові та поваги до свого народу, до історії рідного краю, до історії України. Він рано познайомився через просвіту з відомими книгами «Історія українського війська» Івана Тиктора, «Історією Михайла Грушевського». Саме вони справили значний вплив на світогляд Петра Саранчука. Вплинули на його подальшу долю. Напередодні вересня 1939 року Петро Саранчук встиг закінчити 7 класів місцевої школи. І влада змінилася з польської на радянську, з якою прийшли колективізація та репресії. Останні процеси значно змінили ставлення населення до Радянського Союзу. Від ідеалізації до ненависті. У 39-му році прийшли радянські війська, почалася радянська влада. І коли прийшов загін Курінь, УПА у село, стали формувати добровольців, молодь. І він пішов в УПА. В УПА він був недовго, десь на третій бій був невдалий у цьому Курені. Їх розбили, і Петро повернувся у село. Невдовзі його хтось видав. І він був заарештований НКВД. В очах радянської влади Петро Саранчук був особливо небезпечним злочинцем. Адже він спокусився на найсвятіше – заперечення комуністичної ідеології і право українського народу на самовизначення.
Такі люди були на особливому обліку у радянських спецслужб і підлягали довічної ізоляції від суспільства. З початком Другої світової війни та нацистською окупацією українських територій значно активізувалася діяльність ОУН, до якої долучився і Саранчук. В 1942 році він втік з завантаженого ешелону людського товару, призначеного для Третього рейху. Подальше його життя було тісно переплетене із діяльністю та функціонуванням підпільного українського юнацтва – молодіжної організації, що існувала при ОУН. Одним з основних результатів підготовки було усвідомлення підлітками та молоддю себе частинками української нації. Петро Саранчук згадував. Добровольцями йшли, як на весілля. Йшли гордо, з надією на перемогу. По селах дівчата підносили квіти, господині харчі, які не дозволялося брати. Але хіба наших матерів стримаєш? Подавали в руки і плакали, серцем відчували долю нашу. Не помилились. Материнське серце чуло біду. У 1946 році Петро Саранчук потрапив у чекістську засідку та в березні того ж року був засуджений до 15 років каторжних робіт з відбуттям в лагерях без зв'язку з рідними та на 5 років поразки у правах. Перший табір, куди він потрапляє, це так званий Онишлаг в Пермському краї. Саме там була перша спроба вербовки юного повстанця і перша спроба організації втечі, яка завершилася невдачею. Петро Саранчук намагався втекти з табору та був спійманий за день до наміченої втечі. Пощастило. Доказів, крім карти, не знайшли. Зона таки взяла своє. Пройшовши камерні тортури, я став інвалідом. Або, як тоді казали, некатегорійним. Голод і холод, блощиці, мошкара і комарі, виснажлива праця, побої і розстріли, карцери і крики наглядачів. Вас привезли сюди не жить, а подихать. Це були щоденні будні в'язнів. Багато хто не витримував, пішов на самогубство. Похоронна бригада вивозила щодоби на кладовище 15-18 небіжчиків. НКВД вчинило дуже такі серйозні допити. І Петро Саранчук настільки був виснажений, що після цього він, коли його вже посилали у табори, він був визнаний інвалідом. І в 50-му році був етап на Норильський табір, це називався Горлах. Норильське повстання в'язнів – одне з найтрагічніших подій в історії виправних таборів радянської епохи. Приводом до нього послужило нелюдське ставлення адміністрації таборів до в'язнів. І доведені до відчаю люди зважилися на останній відчайдушний крок. То був страшний табір. І производства різні. Саме більше і мученим то було цемзавод і цегольний завод. Цегольний завод мав за собою, як сказати, глиняний кар'єр. То була страшна, страшна робота. Крім цього, нас били. Всякі оці ж прихвостня дозволяла собі нас бити. А вони були під захистом вже лагадміністрації. Письменник Шумук, безпосередній учасник тих подій, писав.
У травні 1953 року почалося велике повстання в'язнів норільських таборів. У двомісячному повстанні брали участь 6 таборів, це понад 30 тисяч зеків. Саранчук займався технічною роботою, випускав летючки, листівки, які потім поширювалися повітряними зміями над зонами та ближнім містом Норільськом. З коловорота шнурок пускали, цю нитку, вона мала 3 кілометри. Нитка. Ну, по довжині. Вона на такому великому мотовилі крутилася, зматували її назад, значить, і це розсіювалося вже там. То вони спочатку кричали, на дітський ум вже перейшли. Але як воно стало вже сипати, отак дивишся, як пчоли з роя білі. Одна куча, друга, третя. Пізніше, згадуючи ті події, Петро Саранчук в своїй записній книжці написав: «Норільськ розстелився, як дим по снігу, неначе в коралах, у зонах. Планету на світі, де знайдеш ти другу, щоб строїлась так на прокльонах?» Рік 1970. Петро Саранчук живе і працює в Миколаєві. Здається, все найстрашніше позаду. Є робота, налагоджений побут. Але не знав Петро Степанович, що це лише короткий перепочинок перед новими випробуваннями. Радянські спецслужби не забули про свого в'язня. Цього разу чекісти застосували свій улюблений прийом – провокацію. З Києва Саранчук отримав анонімну посилку із матеріалами про четвертий збір ОУН. Можна вважати, є для цього певні підстави, що це була провокація з боку деяких офіцерів КДБ для того, щоб підставити Саранчука. Разом з ним по справі щодо антирадянської агітації проходив і його товариш Івков Володимир Антонович. Теж художник-оформитель з заводу залізобетонних виробів. Справа тягнулася довго. І лише в грудні того ж 1970 року Саранчук отримує новий строк. 8 років позбавлення волі. На цей раз він потрапляє до центру своєрідного українського дисидентства, відомих мордовських таборів, де перебував разом з відомими дисидентами, зокрема з поетом Стусом. І знову Миколаїв. Позаду чергова відсидка. Здавалося, випробування, що випали на долю українського націоналіста, вже повинні зламати і його залізну волю. Але кати не врахували, що вільна, незалежна Україна – це мета і сенс життя українського патріота. Нерівний двобій з могутнім монстром продовжувався. Чергова провокація – і черговий строк. Він написав листа до свого товариша по перебуванню мордовських таборів Хейфеса, який в 1980 році емігрував до Ізраїлю з тим, щоб Хейфец надав йому виклик
запрошення до Ізраїлю. Можливо, це стало основним приводом для третього арешту і третього ув'язнення Петра Степановича Саранчука. Після мордовських таборів Петро Саранчук небагато пробув на волі. Він тут добудовував свою хатину, яку почав ще будувати ще до другого свого арешту. Але йому зробили знову провокацію. На заводі він виписав лісопильні матеріали, всякі такі дрова, дошки, обрізки всякі. І він привіз це додому для того, щоб з їх щось збивати там, дах і таке інше. Але КГБ ініціювало перевірку дуже ретельну, і вони віднайшли, що він це незаконно привіз, ці дрова, і зробили йому суд, по якому його засудили на 5 років таборів. Це був вже десь 80-й рік. Повернувшись до Миколаєва після ув'язнення, Петро Степанович потрапив в іншу країну. У Радянському Союзі почалася перебудова. У багатьох патріотів величезної країни в серцях запалилася надія, що прийдешні зміни дозволять здійснити мрію багатьох поколінь – жити вільно у вільній країні. Все своє життя, кращі свої роки, молоді літа, Петро Степанович Саранчук поклав на алтар боротьби українського народу за волю, за свободу, за державну незалежність. І вже незалежна Україна гідно оцінила цей внесок патріота. 26 листопада 2005 року указом президента України Петро Саранчук був нагороджений орденом за заслуги третього ступеня. Гідно оцінивши боротьбу цієї непересічної людини за волю та свободу і за любов до рідного народу, за любов до України. Петро Степанович Саранчук. Своє життя український патріот без залишку віддав своїй улюбленій Україні. Більша і краща частина його життя втрачена в таборах. Навіщо? Можливо, відповіддю на це питання слугуватимуть слова самого ж Петра Саранчука. Не вибирай, де краще. Помилишся. Прийми, Україна, синів із неволі, що муки за тебе знесли, тортури й голод в полярному колі, та вірність тобі зберегли. Наш дух не зламала неволя, ні муки, ні віддаль, ні жаль, ні час, ні ганьба. Наш поступ невпинний іде через муки, і нас не спинила тюрма. Ми прапор свободи і в горах Таймиру обагряний кров'ю рабів піднесли і змили ганебну покору в кайданах, що роки в Сибірах несли. Нас кров об'єднала і сила окріпла, яку ми несемо знову тобі. Прийми ж дітей своїх, що ти народила в запеклій твоїй боротьбі. Ми вірно служити будем тобі і бити завзято катів, щоб слава юнацтва нігде не пропала за кров наших рідних братів.